розрівнюємо, сервіруємо наші брокколі, наш тофу, ось так, наше насіннячко. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, хто ще не знає. І сьогодні наступна страва в нашому постному меню або в сеті із пісних страв – це буде брокколі, яку ми будемо подавати з кокосовим соусом та тофу. Це буде дуже класна закуска. Хтось може сказати, що це буде основна страва, але вона точно не залишить вас байдужими. Тому я пропоную її приготувати. Якщо ви готові, то поїхали! Давайте будемо готувати. Для того, щоб нам приготувати цю смачну, круту страву, нам ясно, що треба тофу. Я взяв два види. Один в паприці, інший в травах. Також потрібно будуть кокосові вершки, кокосове молоко, брокколі, різні насіннячка і деякі ще інші спеції. Це вже будемо з усім іншим розбиратись по ходу діла. Тому перше, що ми зробимо, це поставимо варитись наш кокосовий соус. І так, налили кокосове молоко, кокосові вершки, і тепер ми додамо інші компоненти. Що нам потрібно? Ясно, що нам потрібна цедра грейпфрута. Тому візьмемо таку от економочку за 15 гривень і знімемо цедру. Я думаю, ось так от 4 слайсика нам буде достатньо. Сік нам не потрібен, можливо, ми його додамо пізніше. Тому зараз візьмемо нашу цедру та нашанкуємо її тоненькими такими слайсиками. І, можливо, ще я би пройшовся трошки ось так, щоб зробити її ще м'якше. Так, супер. Ось такими шматочками ми залишимо. Далі обов'язково ми з вами візьмемо один зубчик часнику і також ми його нашинкуємо. Але перед тим роздавимо, для того, щоб нам легко було зняти ось такі всякі шкірки. І так само нашинкуємо міленько чесничок. Є. І тепер, поки у нас соус гріється, зараз ми це все сюди, звичайно, ще додамо. Візьмемо сіль, додамо сюди солі. Також додамо сюди сушеного часнику. Також додамо сюди свіжого часнику. Додамо сюди цедру апельсина, тобто грейпфрута. Перець ми сюди не додаємо. Чому? Тому що соус білий, тому чорний перець буде негарно в цьому конкретному соусі. Але я вже на перспективу вже замовив собі білий перець. Тому білим перцем ми зможемо так чик-чик-чик гарненько все підперчувати. І так, який зараз наш план? Нам потрібно цей соус уварити, для того, щоб він був такої класної текстури. А поки наш соус буде уварюватися, я пропоную його переставити на іншу плиту сюди. А сюди ми поставимо сковорідочку, ось таку, і почнемо її нагрівати. І на ній ми вже обсмажимо другий компонент нашої страви – це брокколі. Брокколі я взяв заморожену. Щось хоче сказати, сковорідка мені. Видно, що хоче мені сказати, що давай, друже, ти типу дно протри. Додаємо олію. І будемо зараз з вами обсмажувати наші брокколі. Тому давайте його додамо сюди.
нам потрібно чисто дати таку шкоринку. Нам не потрібно його смажити. Ну, брокколі не любить, коли його смажать дуже багато. Тому що воно потім превращається в кашло. А як ви знаєте, я кашло не люблю. Тому даємо золотисту шкоринку. Поки брокколі у нас смажаться, візьмемо зубчик чеснику, а краще половинку. І додамо до брокколі. Як ви замітили, чесник я люблю, але він реально додає класні такі нотки, яких завжди не вистачає. Додаємо чесник. Перемішуємо. Додаємо сюди солі. І обов'язково капнемо трошки води. Пропріло. І відставляємо. Все. Брокколі закінчили. Соусок наш, як ви бачите, вже починає потрошку уварюватись, але це ще не кінець. І коли наше брокколі вже обсмажилось, пропріло, ми його поки що перекладуємо в тарілочку і переходимо до наступного етапу. А наступний етап – це обсмажка тофу. Тому миємо швиденько сковорідочку, поки вона гаряча. До речі, вам лайфхак ще один. Для того, щоб помити швидко тарілку, треба мити її гарячою. Потім беремо таку серветочку. Протерли і сковорідка чиста. Запишіть собі. Далі. Трошки олії. Обов'язково. Робимо так, щоб вона грілась. Далі беремо наш тофу. Візьмемо два слайси. Але візьмемо різних. Один візьмемо з травами. Бачите, він такий у нас. А інший візьмемо з паприкою. Не гарненький шматочок візьмемо зсередини. Так. Перекладуємо наш тофу. Нам потрібно просто зробити таку золотаву коринку. Тому хай вона ще трошки побулькає. І перевернемо на іншу сторону. І ще трошки. Ну, в принципі, може бути. Обсмажимо ще з іншої сторони. І так. Перевертаємо на іншу сторону. І, в принципі, можемо вже відставити. Далі чекаємо, щоб наш соус трошки уварився. Можемо взяти м'ячик. Трошки його кілішнути. Аромат, друзі, йде просто пушка рапіра. Але ще немає такої консистенції. Тобто соус, в принципі, має уваритись навіть, напевно, що не вдвоє, а трошки більше. Тобто нам треба ця в'язка текстура. Тому уваримо. Хай ще воно і повариться. Так, соус, як ви бачите, вже готовий. І ми можемо його відставляти. І, в принципі, вже сервірувати нашу страву, тому не переключайтесь. І так, давайте його розріжемо пополам. Додаємо соус. Розрівняємо.
Далі сервіруємо наші брокколі. Робимо таку якби кучку, не кучку, копицю. Тільки не з сіна, а з брокколі. Короче кажучи, ви робіть ці брокколі все, що хочете. Головне, щоб це було естетично, гарно, ну і в першу чергу смачно. Тому що смак – це найголовніше, що є в страві. За смаком люди повертаються. Тому що якщо ви в ресторані подасте гарну страву, але не смачну, то гості запам'ятають те, що вона була не смачна. А якщо ви дасте гостю страву плюс-мінус, звичайно, по візуалу, але вона буде піпець яка смачна, то вони обов'язково це запам'ятають і прийдуть до вас ще не один раз. Тому, що ми робимо далі? Далі ми візьмемо наш тофу і засервуємо його ось тако. Один, два, давайте вільніше зробимо так, щоб було симетрія. Симетрія також важлива. Зробимо ось так. Є. І тепер візьмемо насіння. Це в мене, до речі, ви вже знаєте, да, що це суміш насіннячок. Тут є і гарбузове, і соняшникове, льон, кунжут. Тобто я взяв таку штуку. В принципі, сюди можна додати і не насіння. Ви можете взяти горішки, можете навіть взяти сухарики, можете взяти сухарики, їх перебити, зробити такий крамбл, посипати. Тобто, пам'ятаєте, да? Я люблю, щоб страви були текстурні. Не тільки смачні, а ще й текстурні. Тобто це елемент текстурності, щоб страва була хрустка. Тому додаємо наше насіннячко. Далі. Додамо трошки мікрогріна. Я взяв щавель та горох. І покладемо сюди. Сюди листочок. Сюди горошок. І буквально трошки додамо оливкової олії. Я взяв екстра вірджин. Ви можете взяти навіть і іншу олію, але щоб ця олія була без смаку. Типу, наприклад, кунжутна олія сюди не дуже, тому що вона переб'є всі оці ніжні смаки. Треба олія, яка підкреслить смаки. Тобто оливкова підкреслить. Наприклад, з виноградних кісточок підкреслить, тому що вона нейтральна. А ви там, в принципі, можете взяти, наприклад, і соняшникову олію, ви можете взяти і гарбузову олію, все на ваш смак. Я візьму оливкову і зверху отак трошки полью. Ну що, друзі, давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Візьмемо трошки сира, трошки брокколі. Соус, до речі, вийшов концентрований і дав таку невеличку гірчинку із грейпфруту. Тому якщо вам гірчинка не подобається, можете взяти, наприклад, апельсин або взяти лимон, цедру, так? Ну, типу, граєтесь, як вам більше подобається. Мені подобається гірчинка. Так, і скуштуємо. Дуже смачно. Корисно, пісно, але не менше елегантно та цікаво. Тому готуйте, кайфуйте, поститься, дивіться мої відео, підписуйтесь. Отут відео, до речі, подивіться також. Напишіть коментар, що ви хочете, щоб я приготував для вас наступне. Ну а я вже нарешті дожую, даємо це. І буду готувати вам новий смачний контент для того, щоб ви робили все те, що я вам тільки що сказав. Тому обіймаю. Па-па!